Це кадр з місця влучання ворожої ракети по мосту через річку Оскіл. Саме в цей час волонтери трьома машинами евакуювали людей з Ківшарівки. Після удару дві машини впали в річку. Люди з них змогли випливти. Третє авто розірвало прямим попаданням. В ньому знаходилися два волонтери. Чотири особи – це місцеві мешканці, які евакуювалися. І два військовослужбовці, яких просто по дорозі підкинули волонтери з одної точки до іншої. Всього 8 осіб. Всі загинули. Обстріл здійснювався гібридною ракетою «Грім-1Е», яка побудована на базі радянської ракети Х-38. Максимальна дальність ураження – 120 кілометрів. Волонтерська спільнота сприйняла звістки про загибель двох побратимів дуже важко. Загиблі належали до фонду «П'ятихатки БАМ». Ми втратили двох чоловіків, відважних чоловіків, які працювали вже на зворотньому шляху, коли вони забрали цивільних людей. Один із екіпажів цього фонду потрапив під обстріл. Ударною хвилею було від такої великої бомби російської, було вражено автомобіль. Волонтери кажуть, евакуаційна група їхала за всіма правилами, були обережні. Та не можна вберегтися від постійних і хаотичних обстрілів, які росіяни ведуть по мирних мешканцях прикордоння. Ми не працюємо там караванами, колонами, ми працюємо там дуже обережно, безпечно. Ми координуємось, ми коли їдемо на місце, ми вже оперативно обставини знаємо, коли приїжджаємо, є в нас декілька прийомів, ми осматрюємо з різних напрямків, знову беремо оперативні обставини, коли був обстріл останній, коли цей, і мінімізуємо за счет этого ми мінімізуємо ризики максимально. На Куп'янському напрямку, де з 9 серпня було оголошено обов'язкову евакуацію населення, нині працює більше двох десятків евакуаційних груп. Волонтери кажуть, місцеві інколи не усвідомлюють, наскільки тяжкою і небезпечною є їхня робота. Люди часто відмовляються їхати, коли волонтери вже на порозі, кажуть потім. Та це потім для декого може й не настати. Ми багато їздили вдворічно інформувати сім'ї з дітьми про те, щоб вони виїжджали. На жаль, були випадки, коли вже на наступний день, через тиждень, немає людей, яких ми інформували. Часу у вас нема думати, у вас є час або виїхати, або не виїхати. У нас декілька випадків теж таких були, коли з вечора заявка надходить, а зранку вже забирати нема кого. Декого доводиться вмовляти годинами. І найстрашніше – люди ховають своїх дітей. А їх у зоні щоденних обстрілів на Куп'янщині лишилося біля 400. Їх дуже важко порахувати, бо деякі батьки прячуть їх від нас. Ти заїжджаєш на вулицю, вам говорять, тут дітей зовсім немає, а ти дивишся, як вони мимо проходять. За дуже приблизними даними, торік 19 волонтерів отримали поранення, п'ятеро загинули. І це тільки з офіційно зареєстрованих фондів. Цього року вже три волонтерські смерті. Та навіть після таких випадків, кажуть волонтери, евакуація людей не припиняється. Буси виїжджають щодня. З Харківщини з вірою в перемогу. Світлана Шепера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.